що б ви там не говорили, не передавали, але майте це на увазі. Це важливо відзначити. Далеко не кожна країна може сказати як позитив, що десь мінімум 33 міжнародних неурядових організацій в галузі захисту прав людини, національні організації, асоціації, групи в галузі захисту прав людини взяли активну участь в підготовці. І, до речі, виконання рекомендацій, я думаю, у всякому разі, я буду це пропонувати, має бути також з активною участю громадянського суспільства. Думаю, Україна від цього тільки... Будь ласка, а з ким я...